Мені синяво, ми сьогодні знаходимося в мікрорайоні Братки, де проживає близько, у нас є на території цього мікрорайону близько 300 дворів. На сьогоднішній день ми на несанкціонованому сміттєзвалищі, де за роки вже навозили близько 700 тонн сміття. Це звалище є несанкціонованим. Сьогодні ми залучили техніку комунального підприємства «Страснявський комунгосп». В кінці року у нас був залишок коштів на екологічний збір, на що ми спрямували ці кошти на виявлення на несанкціоноване сміттєзвалище. Сьогоднішній день працює у нас, вже другий день працює техніка ЦМТЗ-82, три одиниці плюс автомобіль МАЗ, який вивозить це сміттєзвалище на центральне сміттєзвалище Старосинявського району. Багато було звернень від жителів Старої Синяви, іменно цього району, щоб це прибрати сміттєзвалище, бо тут багато на сьогоднішній день є, відпочивають дітей, багато людей зверталися, що це все сміття літає по їхніх городах, по пасовищу. І ми бачимо, що вже сьогодні працює техніка, і ми це розпочали дану роботу. Таке одне прохання, щоб більше сюди це сміття не вивозили, бо один день, як попрацювали на території даного сміттєзвалища, на слідуючий день вже знову вивезли багато мусору. І прохання, щоб сьогодні всі жителі звернулися в комунальне підприємство і раз в місяць по території даного мікрорайону заключили договори, і щоб сміття вивозили санкціоновано. Так, да. Я так само звертаюся до жителів мікрорайону. У нас їздить раз в місяць теж трактор, і бажано, щоб приходили і зверталися, заключали договори. Вартість сьогодні цієї послуги яка, Юрійович? 30-35 гривень. Раз в місяць чи буде є якийсь створений графік? Ні. Раз в місяць, останній вівторок. Тут же знають, десь договорів 40 є заключено по мікрорайону Братки. Хто може не знає, звертайтеся, телефон є так само записаний мій в оголошенні буде і на сайті. Селищний. Да, селищний район. Скільки приблизно тут буде сміття? Сміттєзвалище, скільки ми вивезли його? Ну тут тон 700 буде сміття. Це робота, скільки на тиждень роботи? Половину, да, вивезли. Скільки часу ця робота буде? Думаю, на тому тижні ми тут все закінчимо. На території мікрорайону Братки в нас є артсвердловина, яка забезпечує водопостачанням повністю район. Неподалік від нього є сміттєзвалище, несанкціоноване. Недалеко від санітарно-охоронної зони воно знаходиться більше як 100 метрів. Не більше як 100 метрів. І порушена правила охоронної зони артсвердловин. Таке прохання до жителів мікрорайону Братку не викидати сміття на несанкціоноване сміттєзвалище, заключити договори з комунальним підприємством. І на сьогодні не там, де чисто, там, де прибирають, а там, де не смітять.